Прикрашати ялинку на Новий рік – давня традиція. Звичай прийшов до нас із Європи ще кілька століть тому. Новорічну красуню у давнину прикрашали різними смаколиками, а особливо яблуками. Втім, їстівні прикраси потіснили скляні іграшки. Існує легенда, ніби в Німеччині у середині 19 століття був неврожай, і тамтешні склодуви саме через це вперше зробили яблука зі скла. Подібними історіями про новорічні прикраси охоче діляться співробітники історичного музею на власному YouTube-каналі. І зараз, напередодні Нового року, музейники запрошують дніпрян на оглядини своєї колекції іграшок. Це і радянські зірки на маківку, і Діди Морози зі снігуреньками на підставках, і різні картонні та пластикові вироби. Якраз цього року ми представили в одному із залів, уже от ми декілька років поспіль показуємо таку узагальнюючу ялинку 30-х-50-х років, тобто така радянська ялинка. Створили невеличку фотозону, де також можна побачити цікаві іграшки, до речі, особливі, які називаються іграшки зі стеклярусу. Це окремий різновид новорічних іграшок, які нагадують якесь намисто. І зараз вони майже не зустрічаються на ялинках.